Небезпечний літак «Боїнг» вирішив повернути в небо модель, через яку сталося вже дві гучні трагедії. Чому авіаексперти шоковані цією новиною і у чому вбачають небезпеку, з'ясував Дмитро Онопченко. В американських аеропортах лайнери піднімаються в небо буквально щохвилини. Втім, із середини березня серед них не було жодного «Боїнга» сумнозвісної моделі 737 Max. Його експлуатацію заборонили після двох страшних авіакатастроф. І ось з'явилася новина, яка буквально шокувала і авіаекспертів, і самих авіапасажирів. Небезпечну модель хочуть повернути в небо із жовтня. Віце-президент «Боїнга» Ренді Тінсет зізнався журналістам. Мовляв, із авіаадміністрацією США його компанія вже начебто домовилася, тож наприкінці осені «Макс» отримає дозвіл на польоти у Сполучених Штатах і далі по всьому світу, де їх заборонили, що означає і в Україні. І це стало сенсацією. Адже нещодавно Wall Street Journal із посиланням на джерела в американському уряді повідомляла, до 2020 року дозволу «Боїнгу» не бачити. Надто багато проблем. Ризик залишається. Треба провести чимало нових тестів перед тим, як знову відкрити небо. «Боїнг» можна зрозуміти, його збитки вже майже 5 мільярдів доларів, і компанія намагається повернути «Макс» в небо, щоб не втратити ще більше. Втім, американські медіа зараз поговорили із провідними експертами із авіаційної безпеки, і ті зізнаються стурбовані. Кажуть, «Боїнг» дійсно провів навчання пілотів, замінив програмне забезпечення. Втім, цього недостатньо. Це така собі робота над помилками. Компанія офіційно визнала, що в обох її лайнерах стався збій системи автоматичного керування. Він і призвів до загибелі сотень пасажирів. Але зараз запевняють, мовляв, проблему вирішено. Втім, експерти дорікають, сама конструкція 737 Max є невдалою, але ж її ніхто не змінює. Погана модель матиме страшну ціну, попереджає Wall Street Journal. І публікує листи досвідчених пілотів, які теж кажуть, ризик існує. Військові та цивільні льотчики стурбовані перспективою повернення «Макса» в небо. Чи дослухаються до них? Питання відкрите. «Боїнг» і сам визнає, якщо не продавить дозвіл на польоти до кінця року, матиме взагалі зняти небезпечну модель із виробництва. Це мільярдні втрати. Тому і прискорює події. Навіть попри всі сумніви і побоювання. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».